Партнер інформаційного випуску – мережа стоматологічних кабінетів «Добрий лікар». Лікуємо якісно, дешево і без болю. Вітаю, в ефірі «Подільська панорама». У студії працюють Анна Герман та Ольга Рибак. Коротко про головні теми випуску вже за мить. До садочка через поліклініку. Трирічні діти годинами вистоюють у чергах, аби пройти обов'язковий медичний огляд. Курс на самовдосконалення. У Хмельницькому запрацювала молодіжна школа лідерів. Новини спорту. Восени на Хмельниччині стартують відкриті уроки футболу. Дорога до дитячого садочка лежить через поліклініку. Медичний огляд – обов'язкова умова при зарахуванні дитини у дошкільний заклад. В останні дні серпня у поліклініках ажіотаж. Знервовані батьки та втомлені діти годинами вистоюють у чергах. А на одного лікаря припадає по 50, а то й більше пацієнтів за зміну. Чи не страждає від цього якість медоглядів і які хвороби найчастіше виявляють у дошкільнят – дивіться далі. Це міська дитяча поліклініка уранці. В коридорах не проштовхнутися. Деякі батьки вже кілька годин намагаються потрапити на огляд до лікаря. Сюди приїжджаєш, 10 годин нема талонів. У мене вже 2 талони, дитина 2 стоїть в черзі, істерика. Ви бачите, що там робиться? Це кошмар якийсь. Більшість дітей, які відсиджують у чергах, це трирічні малюки. Вони сьогодні прокинулися раніше, ніж зазвичай, бо перед медичним оглядом треба встигнути взяти талони у реєстратурі та зайняти чергу. Те, що у поліклініці такий ажіотаж, головний лікар пояснює просто. Батьки відкладають усе на останній день. В нашому місті 53 тисячі дитячого населення. Не в селі поліклініка той наплив тримати. Якщо тут в черзі стоїть по 300, по 400 чоловік, а як це можна було зробити за місяць, чи навіть пройти тих спеціалістів, можна було пройти і в липні місяці, і в червні місяці. Це трирічний Ваня. Він в цьому році вперше йде в садочок. Аби уникнути довжелезних черг, разом з мамою ще на початку літа оглянулися в усіх спеціалістів. Дуже багато народу, дуже багато діток, всі мучаються, всі чимось недовольні. А медогляд проходив досить таки швидко, нам дуже сподобався окуліст. Стоматолог розказав мені більше, ніж я сподівалася почути. Ретельно і не поспішаючи проходили медичний огляд і Олена з трирічною Улянкою. В поліклініку ходили тричі, бо за один день обстеження пройти нереально. Деякі лікарі були у відпустках, деякі лікарі приймали в різні години, які не співпадали з тими, що влаштовували чи нас, чи співпадали з іншими лікарями. Дитині немає чим зайнятися, по-перше, хоча це медична установа дитяча, немає ніяких місць для дозвілля діток. Ортопед, хірург, стоматолог та офтальмолог – це список лікарів, у яких повинні оглянутися усі дошкільнята. Деякі педіатри додатково призначають невропатолога, а дівчаткам ще й дитячого гінеколога. Окрім цього, низка аналізів. Найчастіше у діток трирічного віку медики виявляють проблеми із зором і плоскостопість. Мами в нас такі передвігнуті, вони дуже люблять діткам показувати різні мультики, телевізори і комп'ютерами займаються. Дуже вони. Тому очі, дуже багато хвороб очей, близорукість, дальнозоркість. Ну і якби побільше було б, скажімо, такого фізичного навантаження, щоб діти більше бігали, пригали. Без результатів медичного огляду дитину у садочок зарахувати не мають права. У дошкільних закладах наголошують, це не їхня забаганка. Якщо дитина хвора, до неї буде більше уваги та індивідуальний підхід. Дивлюсь обов'язково карточку, обов'язково звертаю увагу на профілактичні щеплення і на огляд спеціалістами. І вже на підставі цього буду формувати, скажімо так, диспансерний журнал, якщо будуть виявлені якісь відхилення. Для діток, якщо будуть якісь відхилення здорові, необхідні, ми будемо тоді просто для них підбирати індивідуальний метод виховання і відвідування в садочок. У садочках уже приймають медичні картки майбутніх вихованців. У дошкільні заклади області в цьому році підуть більше 46 тисяч дітей. Вікторія Паламар, Максим Захарченко для інформаційного випуску.
У Хмельницькому запрацювала молодіжна школа лідерів. Протягом півроку раз на тиждень усіх бажаючих безкоштовно навчатимуть працювати командно, гарно публічно говорити, а ще при мудрості писати проекти. Ініціатива такого навчання належить благодійному фонду «Карітас». Наталія та Віталій Бойчуки прийшли на лекції задля саморозвитку. Кажуть, вже не вперше стають учасниками проєктів благодійного фонду «Карітас». Дуже старатися, так по можливості відвідати всі курси. На першу лекцію молодіжної школи лідерів, яку в Хмельницькому ініціював «Карітас», прийшло лише троє осіб. Щоправда, організатори рук не опускають, кажуть, попереду ще з десяток занять. Тому переконані, що й бажаючих самовдосконалення буде більше. Тим паче, що тут можна навчитися, як започатковувати власну справу, або як втілювати громадську ініціативу. Почую таку тематику сьогодні, як фандрайзинг. А також частково почують тематику по менеджменту, по впровадженню різних громадських організацій. Курс молодого лідера розрахований на півроку. У проєкті знайомство з сучасними механізмами адміністрування проєктів, навчання працювати в команді та публічно виступати. Анна Чесановська та Максим Захарченко для інформаційного випуску. На Хмельниччині на хлопчика наїхав мотоблок. ДТП сталося у Вовковинцях Дерожнянського району. 17-річний місцевий житель їхав вулицею на мотоблоці, а в цей час на дорогу раптово вибіг 4-річний хлопчик. Як повідомляють в обласній поліції, внаслідок зіткнення дитина сильно травмувалася. У хлопчика скальпована рана голови, його госпіталізували до Хмельницької дитячої міської лікарні. Наразі хлопчик у реанімації. Через суд на роботу. В Хмельницькому поновили на робочому місці раніше звільненого за результатами атестації правоохоронця. Про це свідчить постанова Хмельницького окружного адміністративного суду від 16 серпня. Феміда скасувала рішення і висновок атестаційної комісії та визнала протиправними дії Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області щодо проведення атестації позивача. А ми продовжуємо подільську панораму і далі у випуску дивіться про таке. Хочеш пізнати свою країну? Подорожуй. Хмельницький знову приймає гостей в рамках молодіжного всеукраїнського проєкту «Твоя країна». Про скурівські смаколики. В обласному центрі вперше проведуть фестиваль подільської кухні. Новини спорту. Восени на Хмельниччині стартують відкриті уроки футболу. І з початком осені знову подорожчає світло. Чергове підвищення тарифів на електроенергію, а це вже п'ятий етап шести запланованих, передбачає за споживання до 100 кВт-годин тариф у розмірі 71,4 копійки. Від 100 до 60 кВт-годин ціна світла становитиме 99 копійок за кіловат. Понад 600 – 1 гривня 63,8 копійки за кожну кВт-годину. Наступний етап підвищення цін на електроенергію запланований на березень 2017 року. Хмельницький – це не лише базар. Місцеві активісти взялися руйнувати стереотип про наш обласний центр. Протягом 4 днів в Хмельницькому відбуватиметься проект «Твоя країна». Як ми вже розповідали, його мета – допомогти молоді подорожувати батьківщиною, побачити життя і традиції в різних регіонах та завести нові знайомства, не витрачаючи при цьому багато грошей. Подробиці у сюжеті Надії Куриляк. Черкаси, Київ, Харків, Франківськ. Активісти Хмельницького молодіжного клубу розвитку зустрічають гостей з різних куточків України. Я з Черкас. Для мене було цікаво врешті-решт приїхати і пізнати місце саме з якоїсь історичної частини, або якісь цікаві місця, побачити це все, відчути на собі, як взагалі тут. Тому я брала Хмельницький. Я приїхала з міста Івано-Франківськ. Дізнатися, що це таке за місто Хмельницьке. Обіцяли, що буде дуже круто, що буде дуже весело. Я приїхала провести класно останні дні літа. А майбутній юрист Андрій із Харкова, аби потрапити до нашого міста, проїхав майже всю країну. Дуже дружня атмосфера, це по-перше. По-друге, це люди працюють командно. Багато людей не довіряють один одному, а ось майже почти незнайомі люди, сам дивіться, вони приїхали з різних міст і так далі, ось об'єдняються в перший же день.
хочеш пізнати свою країну, подорожуй. Ідея проекту цікава та проста – дати змогу кожному дізнатись більше про Україну. Аби стати учасником візиту до одного із міст, достатньо лише знайти групу в соцмережі, заповнити заявку на участь та чекати, що вберуть саме тебе. Формат проекту «Твоя країна» – це 3-4-денні візити із дуже насиченою програмою. До слова, такі подорожі усім по кишені, бо учасники витрачають кошти лише на дорогу. Учасникам насправді круто бути, це шикарний досвід. Тоді просто в голові щось перевертається. Коли просто я їду до інших людей, гостів, взагалі незнайомих людей, і просто коли вони все роблять для нас, це насправді круто, це мотивує робити теж для людей щось. Координаторка проекту Світлана розповідає, й сама не раз подорожувала Україною завдяки цьому проекту, тож знає, напевне, захоплюючою може бути подорож не лише до великих культурних чи історичних центрів, а ще додає, візити до Хмельницького завжди особливі. Поза як місцеві організатори, як ніхто, знають, як розважити гостей в зовсім не туристичному місті. Мета цього проекту – познайомити людей з інших міст з нашим Хмельницьким, стерти якісь стереотипи, якщо ми сформувалися. Наприклад, багато хто вважає, що Хмельницький – це базар лише з містом, більше нічого тут немає. Ми беремо не екскурсіями якимись, ну, насправді у нас екскурсії дуже круті, а просто подіями, які ми самі для них організовуємо. І завдяки цих подій вони максимально побачать весь Хмельницький. Обов'язкова умова проекту – усі учасники живуть у місцевих жителів, бо так і дешевше, і цікавіше, розповідає Юлія. Одна із організаторів «Твоєї країни» в Хмельницькому, тож на наступних 4 дні прихистить у себе аж 6 гостей. Я сьогодні всю ніч зустрічала учасників, це було море позитиву, це було дуже весело, дуже прикольно. Коли привозиш людей, ти розповідаєш, ти показуєш їм щось, і відкриваєш своє місто з тієї сторони, з якого ти його знаєш, з якого ти його любиш. Надія Куреляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Пісні, народжені любов'ю, заспівають у неділю в обласній філармонії. Концерт з такою назвою – це спільна робота Миколи Дорожка, автора пісень та композитора Миколи Балеми. Творчий тандем обіцяє поціновувачам співу, що програма буде оригінальною. Кохання є різного характеру. Я люблю нашу Україну, я люблю батьків, які мене народили. І все те, що я писав, я коли прочитав Миколі Панасовичу, в нас разом виникла така думка, що і потрібно нам зробити такий концерт. Теми ніби не нові. Він по-своєму хоче сказати. А моє завдання, скажімо, дати цим віршам крила. З'явилось 20 нових пісень, до того в нас ще було кілька творів. От, і виходить, от з цього ми вирішили зробити от цей авторський цей концерт, присвячений Україні, пісні, народжені любов'ю. Концерт відбудеться 28 серпня. Квитки можна придбати у касі філармонії. Уже цієї осені на хмельничан та гостей міста чекає приємний сюрприз. Перший фестиваль подільської кухні з назвою «Проскурівські смаколики». А передуватиме йому цикл кулінарних телепрограм. З подробицями Леся Шуляк. Ще на початку серпня 12 кращих ресторанів міста дали свою згоду на участь у телепроєкті «Проскурівські смаколики». Шляхом жеребкування кожен ресторатор обрав одну із подільських страв, яку доведеться приготувати кухарям його закладу. Рецепти є запатентованими та у свій час мали неабиякий успіх і світове визнання. Несправедливо забуті страви подільської кухні відроджуватиме проєкт «Проскурівські смаколики», ініціатором створення якого стала Хмельницька регіональна дирекція «Поділля-центр». Ми робимо телефестиваль, наші глядачі дивляться, як готуються подільські страви, може вчаться хтось і собі вдома їх готує. Але потім найголовніше, що цей телефестиваль перетворюється на фестиваль вуличної їжі, який ми проведемо восени, і всі хмельничани, гості міста, зможуть попробувати те, що готують наші ресторатори. Ініціативу створення та проведення фестивалю активно підтримала Хмельницька міська рада. Фестиваль подільської кухні – це дуже гарна ідея, яку ми вирішили підтримати, тому що це відродження традицій, які були колись. Це відродження тих страв, які колись готували наші предки, наші бабусі, дідусі.
Це можливість привабити туристів до обласного центру, до міста Хмельницького, в якому ми з вами проживаємо, і також продемонструвати те, що місто Хмельницьке розвивається не як лише базарне місто чи якесь там індустріальне місце, а також має купу цікавих закладів, де можна смачно скуштувати смаколики, смачно покуштувати якісь потрави, якісь перші страви, другі, треті. Це ми бачимо в процесі вже нашого телепроекту, який, завдячуючи вам, телерадіокомпанії, спільно з нами, міською радою, виконкомом та з реєстраторами міста, ми будемо реалізовувати. Тож, уже незабаром в ефірі телеканалу «Поділля Центр» ви матимете змогу не лише переглянути кулінарне шоу про скурівські смаколики, а й отримати подарунки від учасників проєкту. Програма транслюватиметься у вихідні о 16:45 та щосереди і щочетверга о 21:15. «Укрзалізниця» призначила додатковий поїзд сполученням Київ-Хмельницький. У рейс він вирушить 28 серпня, про це повідомила прес-служба відомства. Із Києва додатковий потяг відправиться о 6:30 ранку та прибуде до Хмельницького майже о 13 годині. Із Хмельницького поїзд вирушить о 13:46, а в столиці його зустрічатимуть о 19:39. Зазначений додатковий поїзд зупинятиметься на станціях Деражня, Вінниця, Козят, та Калинівка. Квитки вже є у продажу, придбати їх можна у залізничних касах та за допомогою онлайн-сервісу. Восени на Хмельниччині відбудуться відкриті уроки футболу. Такий комплекс спортивних занять стартував в Україні 6 років тому. У нашій області перший футбольний урок відбувся в 2013-му у Хмельницькому. Де цього року дітлахів навчатимуть грі мільйонів, дізнавалися наші кореспонденти. Це фестиваль, тому що 192 дитини беруть участь у цьому фестивалі. Вони розподілені на 12 команд по 16 чоловік. Вік учасників від 8 до 12, 13 років. Основні правила та елементарні навички гри. Цьому дітей навчають на відкритих уроках футболу. Та головне завдання занять, кажуть в обласній федерації, зацікавити. Фестиваль цей направлений на те, щоб залучити тих дітей, які ще не займаються футболом. Більше того, зараз звертаємо увагу на дітей тимчасово переселених районів України, учасників АТО і дітей, в яких немає там тата чи мами, ну, ті версії населення, які мало захищені. Звертаємось в органи місцевого самоврядування для того, щоб вони визначили ті школи, які будуть приймати участь в проєкті. Відкриті футбольні уроки тривають від 3 до 5 днів. Кожен з них починається з розминки. Коли м'язи вже розігріті, переходять до опанування футбольної науки. Викладають її волонтери. Це вчителі фізкультури, які показують ті вправи, які можна виконувати. Якщо дітям показати вправу, яка буде для неї важко виконувати, то, звісно, вона не захоче цим займатися. Тому ми такі простіші вправи показуємо для того, щоб вони зрозуміли, що вони можуть цим видом займатися. І тоді вже, ну, якщо зрозуміло, що можуть, то вірогідність того, що вони прийдуть і будуть займатися, значно більше. У вересні відкриті уроки футболу відбудуться в Красилові та в селі Олешин Хмельницького району. Ярослава Антошевська, Максим Захарченко для інформаційного випуску. На цьому ми завершуємо інформаційний випуск. Дякуємо, що дивилися «Подільську панораму» і на все добре. Послуги «Добрий лікар» надає як для дорослих, так і дітей. Але останнім особлива увага. Дитяча хірургія, пластинки, брекети. Тут надають усі види стоматологічних послуг. Лікарі зі стажем роботи не менше 5 років. Власна лабораторія, новітні інструменти та матеріали, найсучасніші методи стерилізації. І що важливо, за низькими цінами дешевше не знайдете. Наприклад, фотополімерна пломба буде коштувати до 200 гривень. «Добрий лікар» знаходиться за адресою Зарічанська, 9. У народі цей будинок називають міліцейським. Орієнтир – набережний квартал. Тут завжди на вас чекають. Консультації лікаря безкоштовні.